Гра по-новому, навчання по-іншому. Вчителі вчаться складати конструктор Лего. Я в захваті. Наскільки все те, що я думала складне, наскільки воно просто, цікаво, завзято. Далі вчителі формують коло, щоб пограти в ігри з простими правилами. Координатор тренінгу демонструє, наскільки весело можна проводити інтегрований урок з конструктором Лего. Знання вони не є головними. Головне є вміння, головне те, як ти можеш знайти ці знання, як ти можеш використати ці знання і бути успішним в майбутньому. І учителям ці знання і навики потрібні, бо раніше педагоги таких уроків не проводили, каже вчителька зі Старокостянтинова Тамара Калібабчук. Коли ми приїхали, ми теж не розуміли, чим ми маємо займатися. Та за кілька годин педагоги-психологи зрозуміли, якими мають бути майбутні інтегровані уроки. Це не просто гра. Гра заради навчання – це та гра, яка зараз їм потрібна. І якраз ця гра може зацікавити дитину для того, щоб вона хотіла вчитися. Це перший Д-клас Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеню номер 30. Із 1 вересня кожен перший із 4 чи 5 уроків у першачків інтегрований. Сьогодні вихователька Катерина Андріїна разом з учителькою Іриною Леонідівною вчать дітей досліджувати світ. Першокласнику Владу подобаються всі уроки та є в хлопця і улюблені. Математика. Учителі першокласників працюють за новими експериментальними державними освітніми стандартами, одними з перших в Україні і в області. І запевняють, діти відвідують школу з задоволенням. Щодня батьки говорять, що дуже важко забрати дитину додому зі школи. А це ще один перший клас тієї школи, де інтегровані уроки не сидіння за партою, а рухливі ігри, креативні рішення, подачі матеріалу та обов'язкова соціальна складова, каже Антоніна Гала, завідувач науково-методичного центру обласного інституту післядипломної освіти. Це вчить дітей взаємодіяти, домовлятися, фантазувати, щось творити по-новому. Учителька зі Славути Наталія Соколова каже, не шкодує, що першою долучилася до всеукраїнського експерименту. Нехай ми будемо першими, але ми будемо намагатися створити цей процес для дітей комфортний, якісний. Ми віримо в успіх. У поточному році всі освітяни України приєднаються до нововведень. І перший досвід безцінний, говорить тренер проєкту «Сприяння освіті» The Lego Foundation Галина Малевич. А фундація Lego безкоштовно надає всім дітям перших класів набори свого конструктора 6 цеглинок та проводить тренінги. Наступний відбудеться з 12 до 16 лютого. На нього запрошують вчителів, які з 1 вересня набиратимуть перші класи. Світлана Поробок, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.